Видання «Київпост» із посиланням на джерела пише про те, що через ракетний удар 3 жовтня на окупованій Росією територію поблизу Донецька загинуло понад 20 військових, серед яких було і 6 офіцерів із Північної Кореї. Якщо це офіцери, з якою метою може бути їхній візит, назвемо його так. Аналітики ІСВ раніше писали про те, що це можуть бути інженерні війська. В Пентагоні вважають про те, що війська КНДР стануть гарматним м'ясом, до якої із версії більше схиляєтеся ви? Я не можу на 100% підтвердити цю інформацію, не маю такої інформації зі своїх джерел, що саме були військові з КНДР під Донецьком. Однак, якщо це правда так, то я думаю, що найдоцільніше припущення – це саме для навчання, тому що росіяни зараз дуже багато задіюють резервів, дуже багато мобілізованих прибуває на фронт, і їх потрібно навчати, а військове з кадровим досвідом, хто має інструкторський досвід, не настільки багато, як новобранців. Тому цей варіант мені видається найбільш доцільним саме в умовах, які склалися. А як от щодо Білорусі? Знаємо, що російські військові, вони теж спочатку для білорусів проводили навчання, потім білоруси вже їх вчили. Чи тут про обмежений ресурс йдеться? Я думаю, що вони зараз задіють для цього всі можливі ресурси, тому що, правда, вони кидають зараз саме на Покровськ, саме на, якщо говорити про напрямок Українська, Цукуриного, Курахового, з Вугледара, вони кидають дуже багато сил. Тобто вони тільки прибувають підрозділи їхні, вони зразу їх формують, зразу формують штурмові групи, перший, другий ешелон, і вони зразу йдуть в бій. В цих умовах може просто не вистачати всіх штатних інструкторів, навіть якщо говорити про навчання в Білорусі, наприклад, то це все одно це більш тилові навчання, це не про штурми, які тут і зараз відбуваються, потрібно просто готувати за дні, за лічені дні потрібно готувати штурмовиків. Тому я думаю, що все-таки призначення інструкторів з КНДР, воно саме ось таке. Угу. Якщо говорити, знову ж таки, за КНДР, газета The Times написала, що половина з-поміж близько 3 мільйонів артилерійських снарядів на рік, які використовує Російська Федерація, вони надходять до них із Північної Кореї. Це свідчить про те, що запаси Росії все ж таки не вічні, але що відомо про північнокорейські запаси і загалом здатності Російської Федерації от користуватися саме ними? Росія зможе користуватися запасами Північної Кореї доти, доки Корея зможе поставляти Росії це без загрози для власної безпеки, для власної потенційної війни, яка може виникнути вже на їхньому фронті, умовно, з Південної Кореї, тому що ніхто не знає, що в голові у Кім Чен Іна. Однак, якщо говорити саме про снаряди Північної Кореї, про 152-й калібр, зокрема, то і російські військові, і всі західні аналітики, вони тут навіть сходились, можна сказати, на думці, що вони супер низької якості, і деякі російські військові в своїх блогах писали, що для того, щоб вистрілити з гаубиці з 152-м снарядом з Північної Кореї, вони беруть такий трос 2-3 метри, щоб можна було війти подалі від гаубиці, і тільки тоді вже так задіють її, тобто випускають цей снаряд, тому що дуже високий відсоток розривів снарядів у стволах, тобто якість їх просто мінімальна, і плюс, якщо говорити про таблиці стрільби саме з цих гаубиць, то вони відрізняються, вірніше, цими снарядами з російських гаубиць, то вони відрізняються від таблиць стрільби російських, і банально потрібно інші розрахунки робити, тому що вони не влучають так, як влучають російські снаряди. Тому мова про низькоякісні снаряди ще нижче, ніж це в Росії. І то, як ми знаємо, то снаряд один в Росії коштує близько $1000, якщо західний коштує більше 3000. Але ці снаряди ще менш якісні, і їх потрібно більше, більше і більше для того, щоб вразити умовно одну ціль. Угу. До речі, от у цій самій статті від The Times описуються там, грубо кажучи, виклики, з якими стикається Російська Федерація. Це питання, де брати живу силу, це питання, де брати озброєння, в тому числі і снаряди різноманітні. І вони акцентують увагу на тому, що попри оці виклики, які стоять перед російською армією, Путін не відмовився від своєї мети. Чи може щось змусити від неї відмовитися, якщо з російськими
з життями, точніше, його військовослужбовців, російських окупантів, вони абсолютно не рахуються, і ми це бачили на прикладі від самого повномасштабного вторгнення. Варіанти, як заміняти брак певних чи снарядів, чи техніки, вони теж знайшли. І виходить, болісної точки, на яку можна надавити, її просто не існує. Вона існує, але питання у кількості. Тобто, як ми знаємо, то кількість російських солдатів, які гинуть на фронті, вона в рази більша, ніж наша. І єдине, що в нас лишається, це продовжувати вибивати противника всіма можливими вогневими засобами для того, щоб поповнювати свої резерви, навіть формувати було все важче і важче. Тобто це фактично єдиний шлях, який у нас є. І, в принципі, ми робимо на це ставку. Якщо зараз говорити про Покровський напрямок, не так давно туди перебазували дуже ефективний підрозділ «Птахи Мадяра», я думаю, що вам він відомий, який займається саме дистанційним ураженням з усіх безпілотних засобів ворога. Наприклад, от вчора вони показали звіт за вересень, саме «Птахи Мадяра», де показано ураження десятків, якщо там не до сотні засобів бронетехніки, артилерії, авто, саме росіян. Тобто ми зараз намагаємося якось собі довгою рукою до них дотягуватись і як можна більших втрат завдавати. І це загальна тактика, яку ми зараз маємо. І вона дуже-дуже правильна в наших умовах. Угу. В силах оборони, до речі, прогнозують, що найближчими днями активізацію штурмових дій окупантів можна очікувати в районах населених пунктів Оріхів і Мала Токмачка Запорізької області. Росіяни планують встановити вогневий контроль над українськими логістичними шляхами, які от і близько до Донеччини в тому числі. Але, зважаючи на успіхи росіян на Донецькому напрямку, чому вони не продовжують штурмові дії власне там, а суттєво їх скоротили після вугледара? Давайте поговоримо про ці штурмові дії після того, як вони стануться, тому що якщо говорити про зараз, то навіть на тому напрямку, де вони намагаються атакувати, в них виходить вже все менше. І якщо місяць тому ворог міг просуватися одночасно на Селидове, на Українськ, на Карлівку, на Новогродівку, Городівку, у всіх цих фактично напрямках росіяни просувалися, то зараз єдине місце, де вони мають значні успіхи вже після того, як вони окупували Вугледар, це селище міського типу Цукурине, це північніше Курахового. На всіх інших ділянках просування або дуже-дуже мінімальне, або взагалі його немає. Тому давайте говорити вже по факту про це, тому що станом на зараз це виглядає як доволі нереалістична задача для них, виходячи з обставин, які склалися. Угу. А як щодо Курахового? Там от є також активна їхня діяльність, і що важливо, вони можуть активізуватися, щоб встигнути, поки є, назвемо це, сприятливою погодою, про яку от знову ж таки постійно говорять. Але в умовах, коли от росіяни використовують у тому числі м'ясні штурми, чи ця погода впливає на здатність росіян швидко, наскільки вони для себе встановлюють ці там дедлайни чи ліміти, чи це впливає погода на здатність просуватися вперед? Однозначно впливає, тому що піхоту потрібно банально доставити до лінії, з якої вони йдуть штурмувати. Вони не можуть умовно йти з Донецька до Курахового пішки. І артилерія також не може прибути на позиції, не їдучи через ту ж саму Багнюку, яка насправді дуже і дуже впливає на ведення бойових дій. Ми можемо подивитися взагалі на всі штурми ворога. Вони відбувалися завжди або за хорошої погоди, влітку, навесні, або взимку, коли земля була замерзлою. Тому зараз, якщо говорити про осінній сезон, якщо говорити про листопад, другу половину жовтня, коли зазвичай дощі, Багнюка, фактично болото на полях, то в цей час можливі дуже обмежені атакувальні дії, якщо говорити саме про театр бойових дій на Донбасі, тому що там вся логістика побудована на польових дорогах. І це безперечно матиме свій вплив на поле бою. Вони зараз справді намагаються просуватися в сторону Курахового. Я не виключаю, що вони спробують взяти місто, будуть продовжувати свої спроби взяти місто до Холодів, тобто просуваючись з боку Курахівки, з боку Цукуриного з півночі і рухаючись з боку Вугледара південніше. Але для того, щоб це зробити, їм потрібно значно відновити свій атакувальний потенціал, який
був перемолотий сам під час боїв у Вугледарі. Якщо говорити, наприклад, про останні дні, то з Вугледару вони майже не намагаються атакувати, хіба що дуже-дуже обмежено. Тому питання в тому, наскільки швидко вони зможуть підготуватися і чи ефективно і добре до того часу підготуємося ми. От стосовно їхньої здатності відновлюватися і наскільки швидко вони можуть відновлюватися, якою ситуація є із Покровським напрямком? Вони собі планували захопити його і оголошували, принаймні, їхні блогери про там певні дедлайни, але розуміємо, що в дедлайни от вони не вкладаються, хоча це не сильно їх і лякає насправді. Зараз їхня нездатність просуватися настільки інтенсивно, як це було раніше. З чим вона пов'язана? Бо вони роблять це зараз принаймні не так, як вони планували. Все ж таки частину військ їм довелося відсунути, забрати, точніше, в Курську область, розподілити по напрямкам через дії наших сил оборони там. От наскільки швидко вони зможуть позакривати ці дірки, щоб відновлювати свій потенціал? Якщо говорити саме про Покровський напрямок, то зараз в напрямку міста ворог штурмує дуже і дуже обмежено. Пов'язано це, по-перше, з тим, що вони перетягнули сили південніше, саме в сторону Куреного Курахівки, де в них були успіхи. Вони завжди перетягують сили туди, де в них більше успіхи. Ось, але також ми не можемо не врахувати те, що зараз поблизу Покровська ми зібрали дуже хороші бригади, які ефективно чинять опір, тримають оборону, де ми збудували також доволі серйозну лінію фортифікацій. І це, безперечно, теж має... Ну, має свій вплив на напрямок. Власне, я був у Покровську вчора в день, і якщо порівняти з моїм перебуванням, там, здається, 3 тижні тому, до місяця, і зараз, то це більше про артилерію, а не про штурми. Це більше про те, що росіяни намагаються уражати наші окремі пункти, наше базування військових, наші опорні пункти, але вони не намагаються штурмувати такими силами, які були до цього. Вони частково розуміють, що ми вже взялися за оборону міста і що тут вони не зможуть легко прочавити його. Власне, тут Мирноград, Покровськ, тут агломерація ціла, і вони зараз діють відповідно до цього. Тобто саме на напрямку міста Покровськ, не на всьому Покровському напрямку, а саме от міста Покровськ, Мирноград, ще новоекономічний можна взяти північніше, вони не намагаються атакувати великими силами, тому що вони розуміють, що це в даних умовах вони не мають умовно другого ешелону, вони не мають серйозних резервів для того, щоб після того, як їм перший раз дадуть по зубам, щоб відновлювати штурми. Вони справді цих сил зараз не мають, тому вони виходять з реалістичних, так би мовити, обставин і вже від цього формують свої атаки. І зараз вони справді південніше місто, тобто в сторону Селидового, в сторону Цукуриного, але не на місто Покровське. Але от, як ви кажете, якщо вони розуміють, що такого ресурсу в них нема, і вони, відповідно, адаптуються до своїх спроможностей, наприклад, якщо говоримо про те, що вони йдуть південніше, то я так розумію, що вони хочуть спробувати обійти, а не йти в лоб. Ну, якщо говорити саме про просування зараз, це, я повторюю, це Цукурине, Курахівка, Горняк, це більше про Курахове. Тобто, якщо подивитись на карту, то до Покровська тим шляхом ну, не порухаєшся. Якщо умовно ще штурмувати з боку Селидового, там, де населений пункт Лисівка, наприклад, знаходиться. Тоді ще так, це про Покровськ, це про південний фланг міста і про пробивання в цьому напрямку. Але зараз вони рухаються чітко південніше. Умовно, коли вони взяли Українськ, вони не почали рухатись західніше, умовно, обходячи Селидове. Вони почали рухатись південніше, саме до Курахового, в цей же час, коли з Вугледару вони рухались північніше. Тобто, тут вимальовується все-таки мета в тому, щоб затиснути в такі собі кліщі Курахове, а не рухатись зараз на Покровськ, тому що Покровськ все-таки знаходиться північніше, і Покровськ їм навіть спробувати його окупувати буде значно-значно сильніше, складніше, ніж те ж саме Курахове. Тому що в Кураховому ми готувалися до оборони саме зі сторони Донецька, що вони будуть атакувати з Красногорівки, з Максимілянівки села, а вони все-таки рухаються з півночі і півдня, вони розуміють, що ми готові до лобових штурмів. А в Покровську, от станом на зараз, я можу сказати, що ми маємо дуже серйозну підготовлену фортифікаційну лінію. Вона, правда, готувалася за цей час, поки росіяни вже були під містом, а не заздалегідь. Але давайте закриємо вже на ці очі, тому що наші українські реалії і взагалі констатуємо факт, що вона зараз є. Це найважливіше. До речі,
Я собі пригадав, що кілька днів тому Путін підписав такий собі закон, який звільняє від кримінальної відповідальності підсудних в Російській Федерації, але звільняє лише тих, які готові долучитися до війська, тобто або піти як мобілізовані, або підписати контракт з їхнім Міністерством оборони. Точної кількості цих людей, ну, її немає, але російські так звані ЗМІ писали про те, що може йтися про кількість в 20 тисяч осіб, чиї справи зараз рухаються в суді. Ну, от зрозуміло, що не всі 20 тисяч погодяться на це, тому що, я думаю, вони теж прекрасно розуміють, якою є реальна ситуація на полі бою, але тим не менш, що в росіян зараз зі здатністю, скажімо так, поповнювати свої запаси. Тобто, для чого їм це? В них же ж є ув'язнені, в них є контрактники, в них є мобілізовані, в них є строковики, і, відповідно, тепер додається ще одна, скажімо так, категорія. Хоча я навіть не згадую про тих, кого вони вербують в інших країнах взагалі. Ну, бачите, значить, не вистачає. Я думаю, що тут можна говорити саме більш про категорію тих самоув'язаних, що це буде більше в цьому напрямку. Я думаю, що це для поповнення того самого Storm Z, який в них намагається атакувати на найскладніших напрямків. Тобто, по факту, це штурмова піхота, яка має мінімум забезпечення, про яку мінімум піклується, яка виконує найчорніші задачі. Звісно, вона дуже швидко стирається, мова саме про ув'язнених, і звісно, що коли сюди додадуться ті, чиї справи будуть там закриті за те, що вони поїдуть на фронт, то вони зможуть значно-значно збільшити свій ресурс. От ви кажете про 20 тисяч, я думаю, що в перспективі тут мова про значно більшу кількість росіян. Тому я вважаю, що вони намагаються формувати саме свої ці отряди штурмовиків, які на якимсь всіх байдуже, які можуть як штрафбат бути кинуті на найскладніші напрямки, і яким не потрібно умовно думати про те, що нові танки їм треба дати, якісь засоби бронетехніки, побільше засобів ураження, тобто автомат Калашникова в руки і йде штурмувати посадку. Ну, от, до речі, на вашу думку, чи довго можна протягнути на такому мотиваційному, називаємо його так, факторі, як фінансовий? Аналітики ЄСВ про це писали і загалом неодноразово говорить про це міжнародна преса, про те, що на Росії збільшують одноразові виплати за участь у так званій СВО, відповідно, за підписання контракту. В залежності від регіону ця цифра може бути різною, але йдеться загалом від 4 і до майже 20 тисяч, тисяч доларів. Плюс вони ще влаштували таку якби акцію, що якщо ти приходиш з другом, то отримуєш ще додаткові виплати. Але розуміємо, що якщо війна – це економіка, то це виходить величезне навантаження на їхню кількість військових. Тому що за останніми оцінками вони планують набрати ще 225 тисяч людей, і оці 225 тисяч людей вони підпадають під оцю систему фінансових нагород, бо це 225 тисяч контрактників. Ну, дивіться, коли немає іншого методу заохочення, то доводиться працювати таким чином. Ну, в них же не підуть військові просто за те, щоб воювати там за свою велику Росію в кавичках, просто в окопи з тими самими автоматами Калашникова, без адекватної підготовки, без адекватної амуніції. Просто так. Звісно, що тут найважливіший фактор грошей, і вони намагаються всіма можливими методами саме збільшувати оплати, там вже йдеться не тільки про федеральний бюджет для виплат цих мільйонів рублів, реально мільйонів, а й про місцеві бюджети, тобто всі можливі джерела фінансування сюди включаються для того, щоб залучити якомога більшу кількість людей, тобто для того, щоб мобілізацію не оголошувати, для того, щоб менше, так би мовити, трусити населення, то поки є така можливість, вони збільшують свої виплати при підписанні контракту. Але, звісно, що ця можливість не назавжди. Рано чи пізно ці бюджети вичерпаються, рано чи пізно вони тим, кому платять виплати за підписання контракту, вони цим самим людям будуть, ну, вірніше, батькам їхнім купувати лади каліни, на це теж треба гроші. І тому, ну, це дуже обмежений ресурс. Звісно, що ми не можемо говорити, що, умовно, він там закінчиться за 2-3 тижні або за місяць, але, тим не менш, він скінченний, і це потрібно дуже чітко розуміти. Ну, от це, до речі, дає їм можливість, як ви сказали, не оголошувати зараз мобілізацію. І різні аналітики, різні дослідники говорять про те, що мобілізація її не оголошують, власне, тому що рішення
піти війною проти України, воно не популярне. Хоча, ну, по реакції там росіян умовно в соцмережах так і не скажеш. Але чи дійсно оця мобілізація, яку зараз на Росії не оголошують, вона може бути критичною для російського режиму чи для російської армії загалом? Ну, дивіться, у 2022 році при набагато все-таки простіших обставинах, ніж зараз для ворога, вони її оголосили, і, звісно, вони перед цим дуже серйозно зважали на свій соціальний напрямок, на соціальну сферу, тобто на реакцію людей. Звісно, коли вони зараз розуміють, що тут може вся картинка рухнути, вся пропагандистська картинка рухнути, люди можуть просто сказати, що ой, та ну, типу, ми не хочемо воювати вже, вибачте. Ну, от, наприклад, якщо останні опитування, які проводились брати, там, Левада Центр, здається, їх робив, то там вже до 50% при анонімних опитуваннях, звісно ж, кажуть, що вони проти того, щоб воювати в Україні. І звісно, що росіяни, ну, керівництво російське не може не зважати на це, тому що на відміну від медійної картинки, свою справжню аналітику, тобто таку собі теоретичну, яка за кулісами, вони роблять дуже чітко, і вони розуміють зараз, що краще платити гроші, які ще є, ніж просто мобілізовувати, щоб це не призвело до якихось дуже складних соціальних наслідків, скажімо так. Зрозуміло. До речі, стосовно от складних наслідків, є ж в тому числі складні наслідки інколи і для нас. Тому що розуміємо, що росіяни, вони на місці не стоять, вони постійно розвиваються, вони постійно вигадують щось нове в плані, от, наприклад, повітряних їхніх ударних кампаній у тому числі. Юрій Ігнат повідомив, що російські війська дедалі частіше, крім шахедів, використовують дрони невстановленого типу, які підпадають під вплив українських засобів радіоелектронної боротьби і, відповідно, падають на землю, не завдавши шкоди. Хоча розуміємо, що так от буває не завжди. Але що відомо про це загалом? Як і про новини, що там на деякі шахеди, наприклад, росіяни встановлюють старлінки, деякі там виготовляють взагалі з пінопласту і так далі, і так далі. Вони намагаються зробити просто все можливе, щоб переносити нашу протиповітряну оборону. Умовно, це може бути ефективно, якщо за атакою шахедами далі йде атака крилатими ракетами. Тобто ті засоби ППО, наші умовні NASAMS, RST і так далі, вони вистрілюють саме по безпілотниках, по шахедах, по схожих на шахеди, та буквально по всіх. І після цього вони вже не можуть так ефективно протидіяти ракетам. Ну, я думаю, що росіяни роблять ставку саме на це, але тим не менше, якщо брати саме останній час, то ми можемо побачити, що якісь великі зенітні комплекси, умовний Петріот, не застосовуються по шахедах, що дуже і дуже важливо. Ми намагаємось подавлювати їх саме. Ми намагаємося мобільними вогневими групами їх, ну, умовно, над нами летіло якомога більше всього, і щоб нам доводилось втратити якомога більше ресурсів для того, щоб все це збити. Угу. Ну і на завершення нашої розмови є от також питання, яке стосується, можливо, західних санкцій, їхньої спроможності впливати на діяльність Російської Федерації в плані збірки різноманітного, в тому числі і озброєння. Команда осінь дослідників Front Intelligence Insight опублікувала дослідження російських закупівель для виробництва літаків Су-57, і ці закупівлі відбуваються в обхід західних санкцій. Там є різні деталі, які класифікуються як товари подвійного призначення. Це дрібнички насправді, але з цих дрібничок в кінцевому підсумку складається літак. Чи ускладнюють загалом ці санкції росіянам збірку цих літаків? І не тільки літаків, насправді. Все ж таки вони мають змогу працювати навіть під обмеженнями. Ну, якщо подивитись на події останнього часу, що, мовно, недавно також команда «Інформнапалму» випустила ціле розслідування про те, як до Су-30 потрапляють запчастини до Росії через Казахстан. Так само це потрапляє через Грузію, через Туреччину, через багато країн насправді. І ввести ось ці, от, так би мовити, повторні санкції для того, щоб, ну, закрити діяльність компаній, які не в Росії, які в країнах Азії умовно перебувають, які, по ідеї, мають всі необхідні права для купівлі тих чи інших компонентів, це дуже і дуже складне завдання. Станом на зараз ми можемо побачити, що над цим не працюють якось доволі серйозно, направлено.
але хоча б через те, що ну заборонити, от умовно заборонити Казахстану купити запчастини, які підходять для різної техніки, окрім літаків, дуже складно з точки зору взагалі міжнародного права. Тому тут мені здається, що мова більше про формування взагалі нових механізмів, тому того, як потрібно накладати ці санкції, і ну, взагалі, певним чином зміни системи правової, яка це регулює, тому що якщо говорити про законодавство зараз, то це просто в багатьох випадках, не у всіх, знову ж, але в багатьох, це просто ну неможливо заборонити, на превеликий жаль. Зрозуміло. Пане Віталію, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Віталій Кононученко, це Осінд-аналітика, також військовий оглядач.